Ja, da. Ach, das ist jetzt das Video. Das ist ну, добрий день. Ну, розказуйте, з чим ви до нас пожалували, що вас до нас привело. Ну, давай. Невеста. А, ви по невесту, так? Да? Ну, що ж. Єсть у нас невеста, так. Да. Ну, ми ж так даром не віддамо. Ну, давайте тобі торгувати. Давайте, так, мене будемо. Так, сказати, чи ти? Та, ну, де кошелю? Ну, давайте оцініть невесту, скільки. У кармани є, нас тільки кошелю. Невеста хороша, воспитана, обучена, вже все. Так що ми просимо дорого. Ну, і не дуже, будемо торгувати. Давай. Ну, кажіть їй. О, ти що? Оце ти так оцінив її. Ні, ну, той. А ти її бачив взагалі? Що це ви життя на тата йде? А? Давай, давай, сьогодні невеста 5 рублів стоїть, чи що? Ну ти бачив невесту? Ви високі ціни піднімаєте? Покажи, хто там мішку купив. Воно у вікно, подивися на нього. Там не ви розійшлися. 300 гривень. Ні, хлопці, це вигадні. А що ти так купав зразу? Давайте 300 гривень і все. І заходимо. Розвернеться один, він кинувся на мою дочку. О, все, дарим груб, щоб не ходила в клуб. Груб, щоб не ходила. Зарплату не давали. Давай 50. Давайте 50. Та ну що це ви так? Ну то я. Давай зала добавить. Що торгуєшся, Саня? Що торгуєшся? Привіт. Дядькового, не було вас. Скільки взяв? Привіт. Так, так. А, чого? Попоздалі трошки. Так купили, можна йти в топ. Так, мілки. Тільки так 110 торгували. Що? Що? Встаєш на коліна? Тако. Мамочка, мій зять навколо. Боже, так, так, замри. Замри, Саша, замри. Чисто. Що, ви дасте? Щочку. Шатарка не переживе, поставимо. Заберу платя, поїду на другу. Саша, мусик треба буде. Вова, Саша, Іра, лиця не треба. А що? Ну, на сердце, наверное. Там, где сердце, налево. А ну, разбитайся. Люба, на какие стороны считаешь? София, там. На какие степены, на какие пора? Не бейся, это смесь. Іра, ти спряталась. Ти дядьки там не тираєш. Мама, полубоком до камеру. Люба. Сейчас подожди, Дося, подожди. Я тебе не вижу. Ира, вот. София,
Я її два рази не знаю. Ні, то знімайте так. А невеста дає чи дружка дає дієту? Чи прискіпиш? Як же? Тут. Ого, йди. Через папу будеш дітей? Ну так, іскати ви будете. А то це і Василя тут? Іра, а ну? Іра? Ще раз. Саша Іра благословляємо вас на спільне сімейне життя, на щастя, на долю. Всього вам найкращого, хліба, солі і щасливої долі. Спасибо.